Тобто шляхопровід, який є теж і є актуальним, я маю на увазі з Батоцької на Ватутіна. Ну, не Ватутіна, а Антонова. Розумієте, так? Да? Чи Шимка, Шимка. Тобто шляхопровід через залізничну колію. Це важливе питання, яке сьогодні активізує цю лінію коксу згідно просторового розвитку. І ми знаємо, що, наприклад, по Островського у нас тільки єдина артерія, яка зв'язує через залізничну колію два мікрорайони. І це створює певні навантаження і муніципальні, і з точки зору муніципального транспорту єдина артерія, і з точки зору любого транспорту. З'єднання двох мікрорайонів. Це дає додаткові можливості для розвитку території Тижилова, наприклад, або радіолампового заводу, наприклад, або вулиці Шимка створить більш ділову активність для розвитку малого і середнього бізнесу на цій території, якщо буде нормальна інфраструктура. Наприклад, питання пов'язані, ми вже говорили, з тою ж Вінницькою милею. Але Вінницька ниля – це тільки один такий елемент, тому що у нас є ще вулиця Батоцька, у нас є вулиця Стрілецька, де необхідно проводити відповідні заходи щодо просторового розвитку, тому що ми знаємо, що там ця територія потребує відповідної уваги на Замості. Мало того, у нас там будуються і створюються нові підприємства, такі як українські електричні системи. І ми, наприклад, вже знаємо, що військові мають намір на своїх територіях здійснювати якесь житлове будівництво. Це їхні території в рамках Міністерства оборони. Ми повинні вже створити необхідні умови для транспортної інфраструктури, для благоустрою території, для доступності різних прошарків тих людей, які там будуть жити. В тому числі соціальна інфраструктура, тому що та територія потребує, наприклад, більше дитячих садочків. Там є певні проблеми в цьому плані, в тому числі і з точки зору середньої освіти. Тому от якраз в концепції ці всі моменти будуть визначатися і будуть ставитися на певні плани поступово. Тобто зрозумів, що за рік ці питання не вирішиться, так? Але ми ставимо собі завдання до 30-го року. Аналогічно там розвиток індустріального парку. Наприклад, ми всі знаємо, що у нас є проблема по річці Південний Буг. Ми вже перші кроки робимо з точки зору очистки цієї річки. Земснаряд, наприклад, 19 рік будемо включати проєкт бюджету, закупимо ще одного земснаряду, завершуємо проєктно-кошторисну документацію в цілому по очистці цієї важливої для нас артерії, а це 14 кілометрів тільки в межах міста Вінниці, річки. Але крім екологічної складової, ми повинні і створити відповідні і просторові плюси для цієї річки.